Через щоденні ворожі обстріли, а особливо атаки FPV-дронів, жителі села Приморське, що за 7 кілометрів від лінії фронту, намагаються зайвий раз не виходити з будинків. Місцевий житель Іван Осіка розповідає, дрони камікадзе окупанти запускають по селу по кілька разів на день. І ситуація тільки погіршується. Тож вперше з початку повномасштабного вторгнення вирішив покинути рідну домівку. Та навіть під час виїзду ледь не загинув від російського дрона. В момент, коли я вже заносив речі в автомобіль, я почув дрон, квадрокоптер з зарядом отакий. І в цю секунду він прилетів поряд мого автомобіля. Ну, я 10 метрів був від автомобіля, я вспів до будинку якраз підбігти. Ворожі пташки кружляють над Приморським і під час роботи нашої знімальної групи. І що, він просто висить? Ну, зараз висить, да, що він там? Летів, бачите? Бачите, що летів? Да, бачимо. Отак вони і кошмарять. Світлана – вчителька у місцевій школі. Жінка каже, на онлайн-уроках їй нерідко доводиться заспокоювати переляканих учнів. Якщо діти мені, коли ми йдемо на зв'язочок, а вони говорять, що Слава Миколаївна, в мене ось дрон летить наді мною. Якщо дитина показує мені, що в дворі приземляються, ну що це таке? Це боротьба з людьми, з цивільними. Начальник слідчого відділення районного управління поліції Віталій Романчак каже, протягом останнього місяця близько 10 людей дістали поранень внаслідок атаки ворожих дронів. Є і загиблі. Світлана розповідає, минулого тижня російський безпілотник влучив прямо в авто її сусіда Володимира. В цей день, коли він загинув, я чула особисто теж, як літав цей дрон, як він кружляв і над нашим будинком. І ми відчули цей вибух, почули, і потім дізналися, що така сталася трагедія. Абсолютно мирна людина, пенсіонер, в якого росте онучка, з дружиною, просто приїхав додому. За словами Віталія Романчі, окрім дронів, гатить по селу ворог із мінометів, артилерії й танків. І в таких умовах у Приморському нині залишається жити близько 2000 людей. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.